Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабія ТВ Новини в студії Тетяна Коваль. Дивіться сьогодні у нашому випуску. З нагоди святкування Дня флоту та Дня ВМС Збройних сил України пройшли урочистості. Під час міжнародних навчань «Сібріз-2019» бійці виконали безпарашутні стрибки на воду. На території центрального ринку Акерману рятувальники гасили умовну пожежу. На вихідних в Одесі спецпризначенці звільнили двох заручниць. Близько місяця тому у Білгород-Дністровському планували розпочати ремонт дорожнього покриття по вулиці Першій Травневій. Що змінилося з того часу, дізнавалися наші кореспонденти. У Кілійському районі завершили збирання ранніх зернових та зернобобових культур. Цими вихідними у стародавній твердині, що у Білому місті на березі Лиману, відбувся фестиваль середньовічної культури. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Для Ізмаїла, міста моряків, День флоту – особливе і одне з найулюбленіших свят. Як завжди, відзначають з розмахом. Цими вихідними городяни вітали тих, хто підкорює морські простори всього світу, а також боронить Україну. Зранку і до пізнього вечора столиця Придунав'я вшановувала цивільних і військових моряків, портовиків і судноремонтників. У першій половині дня на морвокзалі до Дня флоту проходила виставка військової техніки та показ корабельно-катерного складу Одеського загону морської охорони. У святковий вечір з нагоди Дня флоту слова привітань на адресу моряків пролунали від чисельних гостей. Серед них були і артисти, і місцеві жителі, і представники влади. День флота – це наш общий праздник. Це праздник многих поколінь. Ось здесь за сценою катер «Траш-134» – символ бойової слави наших моряків-дунайців. Поколение, которое спасло нашу страну. Отдельное спасибо ветеранам, которые строили наш морехозяйственный комплекс. Это при них в пароходстве работало 25 тысяч человек. Это при них с нашего аэропорта каждый час вылетали самолеты. Это благодаря им сегодня мы можем строить и развивать наш любимый Измаил. И вместе пожелаем удачи. І возвращение тих, хто в морі, нашим морякам. Ми їх чекаємо. На алеї Дружби народів з 18-ї години розгорнули свою роботу намети виїзної торгівлі, а також виставки декоративно-прикладної творчості місцевих майстринь. Я дуже Ізмаїл люблю і давно не було. Я в шокі від вашого міста, від красоти, від чистоти, від уюту. От гостеприимства я очень довольна. Концерт розпочався з виступу міських талантів Олени Онищенко, Олесі Кичук, Біляни Мацієвої, танцювальних колективів «Веселка», «Ритм», «Дрім Денс» та багатьох інших артистів столиці Придунав'я. Отлично, у мене муж моряк, тому я з удовольствием прийшла на цей праздник. Все нравится, все супер. Всім здоров'я, щастя, міра, благополучия. Я очень довольна то, что для нас мэр так старается, для нашего города устраивает такие мероприятия, чтобы у нас есть возможность ходить, что-то покупать, какие-то подделки детей и смотреть на выступления наших талантливых детей. Мне очень нравятся такие мероприятия. Справжнім подарунком для ізмальчан та гостей міста став виступ запрошених зірок – групи з Одеси «Джем Бенд», яку очолює наш земляк Олександр Кульча. Під одеські пісні, балканські суперхіти і музику в стилі поп-фолк гості веселилися від душі. До цього дня музиканти спеціально розучили пісні про море. Впечатление замечательное, все просто в лучшем виде. Лучшая Одесса, Измаил Форевер. Как моряк, который работает, хочу пожелать хорошей, легкой работы, скорейшего возвращения домой, ну и безопасности в море. Главное, safety first. Берегите себя, семья вас ждет и любит. Завершилося свято запальною дискотекою. Ізмаїльчани і гості міста танцювали і відчували себе частиною однієї великої і дружної морської родини. Берегу моря, рибаки, на своєму посвіту.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ. В Одесі відбулися урочистості з нагоди Дня ВМС України. Привітати військових моряків прибули президент Володимир Зеленський та міністр оборони Степан Полторак. Державну делегацію супроводжували керівництво облради, ОДА та муніципалітету, а також дипломати, депутати різних рівнів, представники органів місцевого самоврядування. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять морських піхотинців, які загинули в результаті обстрілу санітарного автомобіля поблизу населеного пункту Водяне. Володимир Зеленський подякував бійцям за вірність, стійкість і самовідданість та вручив сімом українським військовим морякам державні нагороди за особисту мужність, виявлену у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку та з нагоди Дня ВМС. Після офіційної частини президенту було проведено екскурсію по українським бойовим кораблям. Про це розповіли у прес-службі Одеської облради. Під час міжнародних навчань «Сібріз-2019» українські бійці виконували безпарашутні стрибки на воду. Як йдеться у повідомленні прес-центра Міністерства оборони, десантування по штурмовому – це елемент бойової підготовки доглядових команд та спеціальних груп, що готуються за стандартами НАТО. Мінімальна висота, на яку може опуститися вертоліт для приводнення підрозділу – 4 метри. Проте, добре екіпірованим військовослужбовцям потрібно чітко дотримуватися усіх заходів безпеки, адже вистрибуючи з винтокрила на швидкості 40 км на годину при зіткненні, морська вода вже не здається м'якою поверхнею. Наприкінці минулого тижня у Білгород-Дністровському на території центрального ринку відбулися навчання. Яке значення вони мають для безпеки населення та навіщо їх проводять, дивіться далі у сюжеті. 5 липня на території Білгород-Дністровського ринку КП «Асерці» проводили навчання. Такі заходи мають відбуватися постійно, говорять посадовці. Адже необхідно бути готовим на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, особливо в місцях скупчення людей. Тема учення була «Дійсні руководячого составу формування спеціальних служб гражданської защити міста при ліквідації пожежі на території міського ринку КП «Асерці». Такі навчання на території об'єктів з масовим перебуванням людей мають важливе значення для безпеки населення, адже вони надають цінний досвід злагодженої взаємодії персоналу та представників всіх служб громадської охорони. Перше – це вивчити рівень готовності персоналу ринку до дій при виникненні пожежі на території ринку. Друге – перевірити реальну можливість дій пожежно-спасательної техніки на території ринку в умовах масового перебування людей. Слідуючий – уточнити порядок взаємодії руководящого составу КП «Асерті» зі спеціалізованою службою гражданської защити міста при ліквідації чрезвичайної ситуації на об'єкті. Під час навчань персонал та керівництво комунального підприємства «Асерці» набули практичного досвіду на випадок дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Сотрудниками КП «Асерті» наша отработка, тренировка нашей пожарной команды. То есть это как раз вот эти учения проходят, они дают очень позитивные уроки, устраняем все ошибки, которые проходили в прошлых годах. Стараемся отрабатывать ситуацию, чтобы, не дай бог, конечно, такое не произошло, но владеть ситуацией и контролем над этими вещами. За легендою навчань, в одному із торгівельних павільйонів сталося задимлення. На місце події викликали фахівців ДСНС. Тим часом працівники КП почали вживати першочергових заходів з евакуації відвідувачів. Пожежні та комунальники не допустили розповсюдження вогню та ліквідували полум'я за лічені хвилини. Двох співробітників ринку, які нібито постраждали внаслідок отруєння продуктами горіння та отримали чисельні травми, госпіталізували каретами швидкої. По завершенню навчань було проведено аналіз помилок, розглянули заходи щодо їх усунення, звернули увагу на переваги навчань, відмітили і позитивні моменти. Я хочу поблагодарити всі служби. Чітко було зроблено оповіщення всіх служб, ліквідація підручними засобами пожежі та руководством КП «Асерті». Своєрідно прибуло
2 бригады скорой медицинской помощи для эвакуации пострадавших. Отдел полиции обеспечил регулировку движения и свободное продвижение специальной техники к месту возникновения чрезвычайной ситуации. Пожарно-спасательная служба, вы видели при проведении, своевременно потушила возникший пожар и провела эвакуацию пострадавших к месту оказания медицинской помощи. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. Спільні рейди дають результати у боротьбі з браконьєрами. 5 та 6 липня співробітники Одеського рибоохоронного патрулю разом із водною поліцією вилучили 80 одиниць ятерів та 2 сітки. Це сталося на річці Дністер та Дністровському лимані в межах Біляївського та Білородністровського районів. В них знаходилось 373 раки загальною вагою 15 кілограмів та 38 лящів сумарною масою в 12 кіло. Їх у живому стані відпустили назад до водойм. Наразі правоохоронцями доведеться шукати власників незаконних знарядь лову. Нагадуємо, що нерестова заборона на Дністровському лимані з плавнями триває до 31 липня. Фахівці закликають громадян бути відповідальними та дотримуватися природоохоронного законодавства. На початку червня ми розповідали, що по вулиці Першотравневій на ділянці від Ізмаїльської до Миколаївської біля центрального ринку співробітники МЦ «Благоустрою» почали засипати канаву, яка виникла після того, як водоканал замінив комунікації. Тоді ж комунальники обіцяли, що розпочнуть поточний ремонт дорожнього покриття. Минув час, але, як кажуть у народі, віз і нині там. Що з цього приводу думають акерманці – дивіться далі в сюжеті. Є у Білгородністровському вулиця Першотравнева. Особлива ділянка знаходиться біля центрального ринку від Ізмаїльської до Миколаївської. Здебільшого тут замість дорожнього покриття – суцільні ями. А це призводить до незручностей як для водіїв, так і пішоходів. Аби вирішити цю проблему, посадовці знайшли кошти на ремонт. Спочатку акерманці бачили співробітників водоканалу, які міняли труби, а ще трохи згодом і інших комунальників. Дорогу делають вже більше 2 місяці, мабуть. Ще в маї місяці розкопали, і все так положено має бути. Це наша мерія так працює. І водителі обижаються, і ми обижаємося. Ви як пішоход, тяжело перевезти? Дуже тяжело. Посмотрите, як розрили все. Вже місяць, як робиться, і ніхто не впевнений, що буде зроблено так, як положено. Чому не уверен? Ну, обычно у нас вот эту полосочку заделают, а все остальное останется так, в целях экономии. А может быть и не экономии. Про цей відрізок вулиці ми вже розповідали 11 червня, коли тут працювали співробітники МЦ «Благоустрій», які засипали щебнем каналом. Тоді комунальники мали намір найближчим часом почати вимощувати асфальт. Зараз 2-3 дні полежить этот щебень, уплотнится колесами. Автомобили, кто будет проезжать, автобусы, автомобили уплотнят. И после этого мы ставим наш рециклер и потихонечку, либо с той стороны, посмотрим, где удобнее, потихоньку варим асфальт и закатываем. У нас каточек есть 1,5-тонный, хороший асфальтовый, и мы тихонечко все это закатываем. Минув майже місяць, та поки що нічого не змінилося. Більш всього від цих, так би мовити, незручностей страждають водії. Вони кажуть, така сама ситуація склалася по багатьом вулицям. Спочатку копають, але чомусь не завершують роботи до кінця. Ну, то везде так, я не знаю, в чому причина. Звісно, як водителю мені було б добре, якщо всі дороги були відремонтовані, були нормального качества. А так, ну, це вбивство машини, виходить. Це вже просто вже ні в які ворота, просто приходиться їздити. А робити щось треба. Дороги треба робити, або міняти руководство. Що? Все. Гроші ж є, у них гроші є. Що, а дорог нету? Я ж налоги плачу, з бензина ж теж налоги. Я заправляюсь, налоги ж плачу, навіть коли бензин покупаю, так же ж? А де дорог нема? Та що унувати? Я на «Жигулях», а не на «Мерсах». Я кожні 2 місяці роблю ходовку, а вони раз в п'ятилетку продав. А дороги нету і не буде. Наразі автівки почали паркувати вздовж дороги по обидві сторони. Кермачі пояснюють, що це для зручності інших учасників руху, адже машина по колії не проїде. А так, хоч посередині, з маневруванням, це можна зробити.
Да это ездить невозможно. Машина застряла, повылетали камни, он одно на трех колесах остался. Хорошо, стекла никому не побил. Делать надо, и надо это делать быстро. У нас, как обычно, делают, скажите спасибо, что сделали. У нас так же делают. Ну, надо делать что-то. Надо ремонтировать. Я считаю так, сделали, ну, перерыли, сделайте. Потому что у нас перероют, а потом никто ничего не делает. Пробки и паркуются со всех сторон. Это очень трудно. И часто аварии даже бывают. А почему? Ну, потому що не вміщаються. Та окрім ям, є ще одна проблема. Вирили колодязь, але не зрозуміло, з яких причин кришки немає. Можливо, вкрали, а можливо, ще не встановили. А ні дай Боже, туди хтось впаде. Залишається сподіватися, що біди не станеться. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. У столиці Придунав'я пожежні врятували собаку. Це сталося 7 липня. О 15:25 до служби 101 надійшло повідомлення про те, що в Ізмаїлі по вулиці Аеродромна у водопровідній колодязь впала тварина. Місцевим мешканцям була потрібна допомога, адже самостійно дістати її звідти вони були не в змозі. Співробітники ДСНС прибули на місце виклику. За допомогою рятувальної мотузки вони вилучили собаку з шахти глибиною 1.5 метри. Про це розповіли у прес-центрі регіонального управління відомства. На вихідних в Одесі спецпризначенці звільнили двох заручниць. Події розгорталися 7 липня в Суворівському районі міста. Чоловік, озброївшись ножем, увійшов у фінансову установу, де видають швидкі кредити. Зачинивши за собою двері, приставивши холодну зброю до горлянки однієї з працівниць закладу, він почав вимагати гроші. Але сума, яку віддали дівчата, здалася йому замалою. Зловмисник наказав дзвонити в поліцію, аби запросити більше – $1 мільйон та вертоліт для втечі. У зв'язку із склавшоюся ситуацією було прийнято рішення ввести поліцейську операцію «Гром», після чого підняти спеціальні підрозділи, підрозділ «Корт», які, оцінюючи ситуацію, яка склалася на місці, прийняв рішення взяти її під контроль і виконати всі необхідні дії, щоб знешкодити злочинця. Однак не менше 3 годин з ним велись перемовини постійні. Він постійно змінював свої рішення. В подальшому він погодився на того, щоб одну із заручниць освободити, якщо йому нададуть $100 тисяч. Було прийнято рішення керівництвом КОРТ здійснити все ж проникнення в приміщення і затримання вказаного злочинця. В Одесі сталася смертельна аварія. Як розповіли у прес-службі Нацполіції, ця подія мала місце 8 липня на Ліздорській дорозі. Попередньо встановлено, що близько 3 години ранку 25-річний водій іномарки Toyota Camry не впорався з керуванням та врізався у бетонну опору ЛЕП. Кермеш загинув одразу. На момент ДТП у салоні авто, крім нього, перебували ще 5 людей, яких з травмами різного ступеня тяжкості було госпіталізовано. Одна з пасажирок, особа якої досі не встановлена, померла у лікарні. Триває слідство. Під час позачергових парламентських виборів, які відбудуться в Україні 21 липня, на Білороднестровщині забезпечувати публічний порядок будуть більше 200 правоохоронців. Про кримінальну відповідальність у разі порушення виборчого процесу розповів очільник відділу поліції. Розлогіше далі. 21 липня в Україні відбудуться позачергові парламентські вибори. Поки сумлінні городяни, скориставшись своїм правом, будуть вільно обирати владу, правоохоронці забезпечуватимуть правопорядок та публічну безпеку, кажуть у Білгород-Дністровському відділі поліції. На забезпечення правопорядку та забезпечення публічної безпеки і порядку на території міста і району буде залучено близько 200 співробітників Білгород-Дністровського відділу поліції та приданих сил. Ми сподіваємось, що кожен суб'єкт виборчого процесу,
а саме виборці, організатори виборів, кандидатів у депутати, офіційні спостерігачі, представники засобів масової інформації тощо, буде правильно застосовувати норми виборчого законодавства. У свою чергу, співробітники поліції будуть максимально сприяти громадянам України вільно реалізовувати своє право і зробити свій вибір. У Білгород-Ізерському відділі поліції наголошують на дотриманні законності та правопорядку. Кандидатам в народні депутати та організаторам виборів слід використовувати тільки чесні методи боротьби та дотримуватись виборчого процесу, відмітив В'ячеслав Барба. Повідомляю вас про те, що порушення виборчого законодавства буде жорстко, негайно каратися зі сторони закону. Відповідальність за порушення виборчого законодавства передбачена розділом 5 Кримінального кодексу України, а також главою 15а Кодексу України про адміністративні правопорушення. Кожен правопорушник буде притягнутий до відповідальності відповідно до чинного законодавства України. Також маю велике прохання з розумінням віднестися до роботи виборчих дільниць та роботи поліцейських, які невідривно будуть нести службу на дільницях понад 3 діб. Отож, сподіваємось, що позачергові парламентські вибори пройдуть без порушень закону та українці оберуть гідних представників їхніх інтересів у парламенті. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. У Кілійському районі завершили збирання ранніх зернових та зернобобових культур. Як йдеться у повідомленні прес-служби тамтешньої райдержадміністрації, південь української Бессарабії в цьому році потерпів від засухи більш всього. Через відсутність вологи агротехнічні строки посівів озимих культур не були витримані. Зима та весна без опадів також привели до значного недобору урожаю ранніх озимих зернових та зернобобових культур. Зусилля аграріїв Кіліщини, а саме своєчасна підкорка посівів, обробка від бур'янів та шкідників, не дали в цілому бажаних результатів. Зібраних площ, а це майже 22 тисячі гектарів, отримано валовий збір 45 тисяч 434 тонни, що на 27 тисяч 518 менше в порівнянні з минулим роком. Найбільшу урожайність отримали СВК «Росія» та ТОВ «Перемога» – 31,1 центнерів з гектару, СВК «Дружба» – 28,8 та СВК «Маяк» – 26,8 центнерів. Цими вихідними в Екерманській фортеці відбувся фестиваль середньовічної культури. Бої на ристалищі, танці, майстер-класи та турнір лучників – все це чекало на відвідувачів у стародавній твердині. В літній період Екерманська фортеця, як завжди, приймає багато гостей. Туристи поспішають сюди, аби насолодитися її красою та величчю, придбати сувеніри, смачно поїсти, зробити фото на пам'ять. А місцеві мешканці, вкотре переступивши за ворота твердині, впевнено крокують улюбленими маршрутами. Цими вихідними всі, хто побував тут, зміг зануритись у справжню середньовічну епоху. Середньовічний фестиваль зібрав гостей з різних куточків нашої держави. У боях брали участь представники старої школи реконструкції, які займаються цим більше 15 років, та збірна України з історичного середньовічного бою, які перемагали у номінаціях формату «Битва нації». Є задумка проводити пару серію мероприятий за весь сезон літній формату «Living History», формату «Живої історії». Часть «Живої історії» у нас все-таки є рыцарские правильные бои. Это второе наше мероприятие, которое мы проводим в этом сезоне. Я надеюсь, что это не последнее. У нас есть много гостей со всей Украины. Ребята ездили издалека. Есть с Луцка, со Львова, с Хмельницкого есть гости, есть с Одессы, есть с Полтавы. Ребята ехали очень долго, как бы в летнюю жару, но тем не менее мы рады, что они аж к нам, аж на юг едут больше 1000 километров сюда. Учасники одягнулися в важкі лицарські обладунки та показали свою доблесть у справжніх боях.
Програму фестивалю доповнили середньовічними танцями, стрільбами з лука, театралізованою виставою «Штурм фортеця», музикою. Відвідувачі мали змогу побувати на майстер-класах та завітати на ярмарок майстрів, викарбувати монету, придбати вироби гончара. Ми тут в студії з ребятами танцюємо, майстер-класи проводимо з сатирическими танцями для гостей. Це хобі, серед нас немає професіональних прямо танцорів, тобто просто в якийсь момент заінтересувалися цією темою, побачили ребят з Києва, з київської студії, там це давно існує, з нульових, по-моєму, років. Вот, это очень понравилось, стали увлекаться, стали заниматься, потом стали ездить на фестивали уже, чтобы так антуражно это все танцевать. Это всегда очень здорово, это, с одной стороны, так выбраться с палатками на природу, тоже само по себе приятное. А плюс вот это антуражность, что в костюмах они просто как-то по-обычному, и рыцари, и танцы, и все это. Атмосфера, вечером обещают пир, в прошлый раз было очень здорово, тоже ждем. Як виявилося, учасники студії історичного танцю ще й влучно стріляють із лука. Вони ж провели турнір. После того, как мы какое-то время мы танцевали, мы приехали на один из фестивалей и познакомились с лучниками, нам стало это интересно. Мы начали интересоваться этими вопросами. Первый лук я вообще сам сделал, с ним занял второе место. И дальше уже начал интересоваться, и теперь вот практически вся студия стреляет. Кроме того, что мы танцуем, мы еще и стреляем. Мы всегда рады приезжать, нам это очень нравится. И мы живем на самом деле от фестиваля к фестивалю. Зимой мы проводим балы, а вот летом, в теплое время года, мы живем действительно от фестиваля к фестивалю. Стараемся приехать при первой же возможности. Окрім цього, всі бажаючі мали змогу взяти участь у майстер-класі з боїв на ристалищі. Фестиваль середньовічної культури в Акерманській фортеці тривав 2 дні. Весь цей час гості веселилися від душі. Тетяна Карпенко, Артем Окраїнчук, Бессарабія ТВ. Ось такі сюжети підготували мої колеги сьогодні. А ми зустрінемося з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре та хай щастить!